гравців, який все ж таки вирвав перемогу для своєї команди. Степан Нечук, вітаю вас. 6 секунд до кінця і вирвали все ж таки перемогу. Ви на другому, вони на 13-му. Здавалось би, має бути легка прогулянка для вас, але, як я зазначав, Атлетіко доволі серйозний суперник. Що скажете ви, як вам враження від цього матчу? Враження дуже хороші. Ми знали, навіть якщо є команда на 13-му, як ви кажете, місці, але Атлетіко дуже сильна команда. Ми готувалися до цієї команди. Ми не були розслаблені, як до інших ігор. Ми зібралися. Ми справді хотіли перемогти, адже вже два попередні матчі ми від Майами програли і зіграли в нічию з Зиманом. До Атлетіко ми готувалися. Ну, якби ми програли, це би для нас було фатально. Дуже дякую команді Атлетіко за хороший матч. Вони показали дуже достойну гру. Ну, все, більше такого нічого не можу сказати. В принципі, по такому матчу могло здатись, що зараз от підуть якісь там фоли, грубість, але цього не було. Дякую вам і дякуємо Атлетіко. Що стосовно, можливо, цього щось скажете? Тому що в нас, на жаль, така тенденція йде, що от агресивна поведінка чомусь стає в моді, але от ви молодці, за це вам дякую. Ми стараємось поважати кожну команду. Також ми знайомі з деякими гравцями з Атлетіко, і тому ми не хотіли їм вставляти. Ми хотіли просто грати, і хто покаже кращу гру, той і переможе. Ми не хотіли грубо порушувати правила і грали просто до кінця. Ну, деколи не получалося, деколи вже не доставали, але ми старалися грати по ігрі. За це вам дуже дякую. З перемогою вас і гарного дня. А тут, я так розумію, Олександр Кульша, граючий тренер, сьогодні намагався так допомогти своїм гравцям. Трішки не вистачило, взагалі геть 6 секунд, ось ця розконцентрація, да, напевно, все ж таки зіграла свою роль. Що скажеш по грі? Класний матч, дякую за коментар. Не витримали, точніше, не розконцентрація, просто десь моя, напевно, тактична помилка. Могли забити тільки що, пробачили, пішли вперед, потрапили в полон, як то кажуть. Ось, втратили рівновагу, розкатали нас п'ятим польовим, пропустили. Вважаю, не заслужили на поразку. Дякую хлопцям. Виконали мою установку. Дисципліна, терпіння. Ми розуміли всі, що суперник більш технічніший, більш оснащений. У нас цей склад все-таки не хапає зірок з неба. Давайте будемо прямими. Не МФК прямими, а просто прямими. Ось, і друга поразка 2-3. Я тільки хочу подякувати своїм хлопцям за самовіддачу. На жаль, не завжди результат на табло відповідає дійсності, але суперник багато терпів, бачите, вони пішли в ва-банк і забили нам з п'ятим 2 голи. В принципі, результат на табло. Ну так, вони молодці, в принципі, я з тобою згоден, як я і зазначав під час матчу, що, напевно, більш закономірний результат був би нічийним, тому що вони молодці і самокритично доволі те, що ти береш відповідальність на себе, це дуже добре. Хотів зазначити, до речі, що от сказав Онищук, на вас не налаштовуються команди, тому так, показали ви те, що ви можете боротися, і на вас команди вже налаштовуються дуже серйозно, можливо, про це ще скажете. Так, ну, ні в якому випадку не знімаю провини за наш результат, за третю поразку поспіль. Все-таки виступаємо ми на двох турнірах, і акцент іде на основний склад в іншому турнірі, там ми боремося ще за трійку в найвищому дивізіоні. Тут ми піднялись з Урбану, по турнірній ситуації зайняли друге місце. І було таке питання, що чи йдемо в медалі, чи ні. Йдемо, в принципі. Тут все-таки задача більше всім пограти. Зараз так, останні 5 хвилин виступала там більш сильніша четвірка. Напевно, можливо, цього не вистачило. Задача пограти, отримати задоволення. Ну, ясно, як же ж задоволення, якщо ти не будеш багато грати, терпіти. По футбольному не здобувати результат, тому, в принципі, ми тут зірок не хапаємо. Там наш колега Богдан сказав, що ми там претенденти після першого туру на трійку. Ні, однозначно ні. Більше задоволені, ні, не хочу образити своїх хлопців, все класно, вони дуже сильно стараються. Ми будемо боротися в кожному матчі, тим паче, що бронз дуже такий компактний зараз, у нас там ще на два матчі менше. А якщо так ми будемо битися, я впевнений, у нас все вийде. Хочеться, ясно, там в п'ятірку влізти, але я там сильно не розраховую прямо на перші три місця. Так, ми будемо битися в кожному матчі, це однозначно, як зараз. Трішки, можливо, фарту нам, тому ще раз подяка. Задоволення, в першу чергу, хлопці збираються заради задоволення провести разом час. Це найголовніше. Ясно, я ще раз не виправдовую, що результату немає, але я сподіваюся, задачі прийдуть, коли і буде якась, напевно, не те, що більше налаштованість, а більш серйозний склад, але, в принципі, на те, що ми піднялися, це для нас вже.
успіх, і, напевно, задача закріпитися в бронзі. Це чудово, ти стосовно задоволення багато сказав. Отримав задоволення сьогодні від гри? Так, кайфанув, дякую. На жаль, результат, я зараз незадовільний, але я подякую хлопцям. Ми спокійно, в спокійному руслі поспілкуємось, але заради цього ми збираємось зараз ще в такі тяжкі часи, і ще раз хочу подякувати ЗСУ. Так що це найголовніше задоволення, і без травм, бачите, там колега мій тільки що опонент вказав, що там задню смикнув, це головне без травм, ясно. Але на футбольному полі ми всі футболісти, ми б'ємось до кінця. Я думаю, дуже здорово, що ми всі потисли руки і розійшлися мирно. Так, це чудово. Дякую тобі за гру. Доєднуюсь до подяки ЗСУ. Слава Україні!